Добрий день всім. Дуже сильно вибачаюсь, начальник мав бути виступати. 39,5 температура. Розмовляти взагалі не може. Так що ми проведемо прес-конференцію, а далі вже питання, які ви вже хочете будете задавати, і це. Насамперед хочу вас всіх привітати з прошедшими святами, з Новим роком, з Різдвом, щоб були всі здорові. Як буде здоров'я, будемо працювати і буде все нормально. Хочу сказати, що ми вас запросили для того, щоб розповісти. Ви знаєте, що з 11 січня зараз почали виготовляти ID-картки. І дуже багато питань, і особливо по телефону. Телефонують і кажуть, скажіть то. То ми так вирішили, що краще не буде. Знаєте, той сказав, той придумав, той ще щось зробив. І воно виходить так, що читаєш газети, інформацію, і виходить в кожного різна інформація. То я думаю, що краще вже раз сказати, а далі вже будемо працювати. Хочу вам ще першим сказати, що з 11 січня вже почали видавати ID-картки. Ну, ID-картки, ви знаєте, це документи, які видаються на Албулесу зайде, які видаються замість українських паспортів. Це паспорти, які ми всі маємо з вами, документ, який засвідчує особу. Хочу сказати, що у 15-му і вже у перших числах 16-го року наша область забезпечена, всі райони, крім 5. Це ми маємо Герцаївський, Путильський, Садгора і Першотравневий, що вони не мають апаратури. Тобто це ті райони, які не можуть поки що самостійно виготовляти ID-картки, закордонні паспорта, які йдуть вже теж біометричні. А так в основному всі райони без виключення вже можуть робити як біометричні паспорта, так і саме ID-картки. Це в січню 2016 року ми відкрили, що у Кіцмані. І у 15-му році вже забезпечили всі ті остальні райони. Так, тепер йде в основному інформація про ID-картки. ID-картку видаємо на даний час тільки з 16 років. Це громадяни, або як ми називаємо їх, дітей, які отримують перший український паспорт. Ми видаємо ID-картки. Це дитина там з 16 років звертається до нас в міграційну службу або по місцю проживання у районі, її фотографують, вносять всі дані, і потім через 10-30 днів вона отримує цю ID-картку. Хочу сказати, що ID-картки зараз виготовляють тільки 16-річним дітям. Я думаю, що Верховна Рада прийме постанову там 3224 і вже будуть виготовляти всі без обмеження громадяни України. Також хочу сказати, що на даний час виготовлення ID-карточок проходить безкоштовно. Проходить безкоштовно тим дітям, які виготовляють ID-картки. Ну, це так само, як і паспорт громадянина України, який ми раніше виготовляли і видавали дітям, вони теж йшли безкоштовні. Коли дитина звертається у Державну міграційну службу, тоді документів, як таких правило, раніше було дуже багато документів, то таких вже не треба. Має бути свідоцтво, обов'язково свідоцтво про народження. Ну, по можливості копії паспортів батьків. Зразу вам кажу, це не обов'язково. Тому що йдуть певні перевірки, і нам туди легше і скоріше всі ці процедури проходять, коли є паспорта, бо ви розумієте, що в нас є. Там тато може бути громадянин Румунії, може бути громадянином Молдавії, так само і мати. І ми туди це все встановлюємо, і трошки час затягується. А так, у основному, приходить свідоцтвом про народження. Фотографії не треба, бо фотографії робляться вже у нас. Це йде так само, як біометричний паспорт. Дитина фотографірується і туди вже виходить, вже потім отримує паспорт. Так.
Хотів би ще сказати, що зараз йде такий ажіотаж, що дуже багато телефонують, приходять, кажуть, що нам треба здавати ці українські паспорта, ну, ці сині паспорта, книжечки, що нам здавати і робити ID-картки. Це не обов'язково. І на даний час не треба робити такий ажіотаж, що все, якщо не буде ID-картки, то ми вже все, зупиниться світ на цим всі. Ні, цього такого немає. Кожен буде мати можливість, схоче робити ID-картку, схоче буде робити паспорт, книжечку, який раніше був і тепер в подальшому теж може буде робити. Також є питання такі, що дає ID-картка? На даний час, я хочу сказати, що у нас, по-моєму, 100 з чимось чоловік вже здало на ID-картки, ще не отримували ми не можемо вам показати. Ну, я думаю, що якщо буде, то ми все одно, Марина Анатольовна зробить фотографії і вона вже розісле всім. У ID-картки є інформація повністю про людину. Громадянство, стать, ідентифікаційний код, інформація. Також інформація, всяка інформація, яка стосується людини. І тому, якщо ви бачили, вчора чи позавчора по телебаченню показували, що люди, які приходять, мають біометричний паспорт, він приходить на митницю, просто взяв, показав паспорт і пішов. Якщо вже в таких паспортах, що не йдуть біометричні, то вже щитують інформацію, носять у комп'ютер, і того воно трошечки час затримується. Ну, я думаю, що так спонтанно, то, що я міг сказати, я сказав, а я думаю, що зараз дякую вам за це все. Питання, які будуть, ви будете задавати, будемо відповідати, по мірі можливості. От мене запитання таке, тобто в 16 років людина отримує виключно ID-картку, чи є в неї там вибор, що книжечку? Я вам хочу сказати, таке питання теж в законодавстві записано, що кожен громадянин, який має 16 років, приходить за ID-карточку, може отримати ID-карточку, може й отримати паспорт. Тут обмежень таких, щоб я сказав, що обмеження, якісь є обмеження, ніхто нікого не обмежує. Ще хотів би сказати також, що ID-картки є, ну так ми називаємо, чіп і бічіп. Ну це ви розумієте, це щитувач інформації. Є дуже багато, що приходять до нас релігійні, ну якісь... Вони не хочуть. Представники релігійної тамтої віри. І він каже, я не хочу, щоб в мене був цей чіп, щоб була ця інформація. Да, туди пишеться заява спеціально, там все, і ми робимо без цього чіпа. Тобто по замовчуванню всі, ті, хто досягли 16-річного віку, їм вже ID-картки замість книжечок. Якщо так, хочуть, так. Так. А щодо саме носія інформації цього, у кожного там в паспорті є такі дані, які, наприклад, при одруженні, там штамп з'являється, там ще щось. Тобто ця інформація така, яка записується. Більшість інформації, яка була в синіх паспортах, вона залишається. Там, якщо зараз на перші, наскільки я вже, нам вже приходять документи, все, то на перший раз будуть давати такі, як вам сказати, ну як довідки, як вкладиші. Ну поки, ви розумієте, що якщо взяти комп'ютерну саму систему, кожним днем у нас біометричні паспорта, ми коли перший раз виробляли, якщо ви пам'ятаєте, це був просто кошмар. Воно з кожним днем все встановлюється, і воно потім буде точно так само, як вже ти. Що записувати, а що просто прийшли, щитувач інформацію дав. Ну, на даний час... Ну, по суті, та інформація, яка змінюється, да, поки да. Що не вноситься туди. Поки що не вноситься, так. Да. Якщо будуть впроваджені ці ID-картки масово, чи потрібно буде тоді оформляти біометричні закордонні паспорти? Чи можемо ми потім користуватися однією ID-карткою? Я думаю, що ні. Це буде паспорт, який вам буде дозволяти проживати на території України. Закордонний паспорт – це є закордонний паспорт, біометричний закордонний паспорт. Чому не уніфікували? Бо в багатьох країнах це ID-картка, ID-паспорт – це один єдиний, наприклад, Молдова сусідів. Ні? Значить, у вас неправильна інформація. В всіх цивілізованих країнах, значить, є два види паспорта. Внутрішній вид для ID-карточки і паспорт для виду за кордону. Що в Америці, що в Германії, значить, що в Молдові. В Молдові також два паспорти.
І на сьогоднішній день, вперше на Україні запустили вже пропуск у Борисполі, де особи, які мають паспорт громадян України, де вийти за кордон з біометричним контактом з ним, проходять спрощений прикордонний контроль. Це було вже показано по телебаченню. І на майбутнє, карточка ID буде спрощувати процедури оформлення всіх необхідних документів, реєстрів, зняття з реєстрації, оформлення майнових прав, спадщини, тому що всі дані будуть внесені до єдиного державного демографічного реєстру. Наші відомчі інформаційні системи, відомчі інформаційні системи Міністерства юстиції, всі ці дані будуть об'єднані в єдиний державний демографічний реєстр. І все, що буде в машиночитній зоні, буде без швиденького оброблено при отриманні тих чи інших необхідних документів. Дорогі, будь ласка, включно, скажімо, відділ паспортної роботи, відділ з питань громадянства, паспортної роботи Албулеса Юрія Михайловича. А що стрічно? Албулеса Юрія Михайловича. Я би вам хотів сказати також, що оці ID-картки будуть давати так само на термін 10 років. Як сказав Юрій Михайлович, вся інформація, ви розумієте, що на даний час немає щитувачів. Як воно вже далі буде? Я думаю, що воно буде все нормально, кожне підприємство, навіть ті самі банки, навіть ті всі вже, куди громадяни звертатися, воно будуть щитуючі машини, і то буде дуже... Коли загальна є база, вже не треба буде йти у податкову брати, бо треба то, туди, в реєстр виборців, або в реєстр, де оформляються документи на людину, треба буде туди йти. Воно вже зразу приходить і зразу видно. Кожен громадянин, який буде мати державний співробітник державної служби, буде мати свій код. І коли хто буде заходити вже провіряти вас, вже будуть бачити, що Іванова перевірили по тому-тому-то. Ви розумієте, що допуску до всіх громадян до тої інформації не буде. Будь ласка. Дві основні функції. В певній мірі носій інформації, а може з часом більшою мірою портал для виходу на загальний об'єкт інформації електронної, крім того, скажімо, там водійські права, книжка по умовно кажучи, електронна книжка там розрахунків побутових там і так далі. Так. Що вже не будете виходити з паспортом, як приходите в банк платити, дайте паспорт, дали паспорт, дайте ідентифікаційний код, поки вони внесуть, поки вони то все, це все час і того. Водійські права так. Так. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи вдома вам щось про щитування оцих прилади державних установок? Вам казали, коли почнуть здавати? Я думаю, що по-любому вони будуть їх виготовляти. На даний час їх немає. Кажу вам відкрито, без всяких. Там в Києві, по-моєму, десь у двох чи трьох є державних підприємств, яких є ці щитувачі машини. Наскільки я знаю, податкову завозили і будуть завозити. І в реєстрі, в юстиції. Я вам скажу одне, що дуже зараз люди починають робити ажіотаж, і з цього ажіотажу починає виникати дуже багато питань, дуже цих всяких незрозумілих таких рухів. З часом воно все буде нормально. Так само, як поки що немає нагальної потребності всім, хто володіє паспортом нинішнього зразка, міняти на картку, а з часом, скажімо, коли запрацює на всю потужність електронна система, то десь самі люди зрозуміють, зрушить потребу, то воно, як кажуть, закономірно потребує, почнуть міняти вже решту. Ви дивіться, у нас... Тому навіть установка буде, що система працює, і щоб не створювати зайвих проблем і системі, і людям. З часом, може, там рік, два, три, п'ять, десять, можливо, вже заміна буде абсолютно. Так. Дивіться, у нас в середньому проходить заміна українських паспортів десь 25 тисяч. Я плюс-мінус, 25 тисяч. З них, з 16-річних, виходить десь 9-10 тисяч. Дивіться, якщо кожен рік виходить 9-10 тисяч, іде заміна, у нас населення приблизно десь 800 тисяч, по області? Плюс-мінус теж, бо не можемо зараз сказати, бо зараз всі кажуть, там дуже багато виїхало. Все одно, навіть виїжджає людина за кордон, все одно по-любому в неї залишається український паспорт, залишається закордонний паспорт, це для виїзду за кордон. Вже хто отримав громадянство, він вже виходить з громадянства. Це з тої кількості десь виходить 2-3% населення. То по-любому заміна буде, якщо кожен рік, тільки беремо 16-річних, це кожен рік 10 тисяч.
то воно через 5 років вже 50 тисяч. А якщо люди будуть міняти вже два цих, що проходить 20 тисяч, там 25 тисяч, то воно дуже, як ви кажете, воно дуже швидко все це наздоганяє і воно пройде заміна. Віктор Іванович, а хто ще, окрім людей, які мають якісь релігійні переконання, можуть відмовитися? Ну, ви розумієте, якщо людина пише заяву і вона не хоче особисто, ну просто, я не хочу. Ніхто не буде їм забороняти і казати, що ні, ви мусите. Якщо вже буде такий закон, що обов'язково мусить бути ID-картка, значить туди вже все. А так заставити це неможливо. Ну, ID-картці при бажанні чи згоді людини, дані, скажімо, відбитки пальців, чи можливо з часом роговіці ока вибільшує до сторони. ID-картки. Це дуже важливий вопрос. Значить, засоби масової інформації дуже багато невірної інформації. Вплоть до того, що ДНК, роговиця вовка і все решта. Значить, відкритки пальців відбираються тільки при оформленні паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Оскільки всі іноземні держави, які оформляють візи, требують відбитків пальців. Що стосується внутрішнього паспорта та виїзду картки, ніяких відбитків пальців не передбачено отримання. Тим паче роговиць та інших матів. Значить, до біометричного чіпа внутрішнього паспорта носиться тільки відцифрований образ обличчя, те, що є. І решта всі персональні дані, які на видимій частині цього паспорта. Ніяких відбитків, ніяких більше інформації чіп не носиться. Так же само паспорт до чіпа не вноситься тільки відцифрований образ і підпис обличчя. Решта, вся інформація, яка є на видимій частині цього паспорта, вона вноситься також, там зовсім інша машина зчитувана, там лента, а там спеціальний чіп. І відрізняються вони чіпом, там є значок чіпа, а той паспорт типу чіпа, в ньому в лівому верхньому куті є прапор України. А вся інформація, значить, вноситься і той паспорт. Будь ласка, кошик і питання. А з карточкою з банкомата гроші можна визнати? Якщо буде у вас на рахунку, то я думаю, що ви знімете. Доповню, щоб хтось не було більше питань. Значить, на сьогоднішній день, в липні місяці, Кабінет міністрів виділив 50 мільйонів гривень для закупки спеціального обладнання для виконання цього паспорту. Значить, на даний час дискусія, що всі наші територіальні підрозділи, в нашій області не всі, в усій Україні всі територіальні підрозділи обладнані зазначеним обладнанням, до встановлення цього обладнання, до запрацювання в повній мірі єдиного державного демографічного реєстру, коли всі відомчі інформаційні системи будуть з цим працювати, обмінюватися інформацією, тому було прийнято на першому етапі оформляти паспорт тільки особам, що досягли 16-річного віку. Решта особам, котрі втратили паспорт, зіпсували паспорт, змінили прізвище, продовжується видача паспорта у вигляді книжечки. Значить, що хотіло додати? Також в постанові 302 передбачено, що всі ці паспорти видаються з народження терміном на 10 років. На даний час в проєкті закону 3284 внесена пропозиція видавати акціонізований період не з народження 14 років. І якщо буде це прийнято, то нашим громадянам вже перший паспорт буде видаватися не 16 років, а 14. І до того моменту, поки не буде це технічне обладнання поставлено, це не запрацює, значить, також на певній потужності державного підприємства «Поліграфкомбінат України», про тільки це запроваджено, також не спроможна оформити всі ці ID-картки. Тому ми користуємося положенням про паспорт 92-го року з урахуванням постанови 302 зі змінами постанови 1132 від 23 грудня, яка передбачила, що тільки 16-річні ми проведемо ці паспорта. Люди 16-річні в районах, які ще не мають відповідного обладнання, я зрозумів. У тих районах, наприклад, Путильський район виготовляє у Вижниці, Герцаївський у Новоселиці. Всі, що стосується міста, виготовляють в Шевченківському на проспекті 70. Садгора і Першотравне, вони звертаються туди і там все це виготовляють. Да, там є графіки спеціально, є графіки розроблені. Кожен район має свій день, свою годину. Вони приходять з документами.
експертами, коли люди звертаються до них, вони їм кажуть, на яку годину, вони туди приходять, там виготовляють і це. Якщо, наскільки я не помиляюся, у нас у місті Чернівцях є 4 чи 5, да? На сьогодні 4 карточки, саме більше у нас у Сторожинець 11 чи 12. Так що то на даний час за ID-карт, виготовлення ID-картки нема питань ніяких. Якщо ви закордонні паспортами робимо одна, ну, робоча система робить приблизно десь 30-35, то ви можете собі представити, 4-11 це навантаження на ID-картки, по виготовленню ID-карток немає. Задавайте любі питання, не тільки по ID-картках. Ну, йдеться про 16-літніх наших громадян юних. Але якщо з якоїсь причини 16 років не виготовили? Я зрозумів. Якщо 16 років він не виготовив, то, ну, є дуже багато, ну, не багато, є діти, які, наприклад, півроку, рік йде від термінування, вони звертаються в Державну міграційну службу, але саме прикро, що наше законодавство так, ну, є такі законодавчі, що дитина, якщо протерміновує місяць, на нього складають протокол по 197 статті «Проживання без паспорта». І дуже багато звертається до нас. Як дитина перший раз отримує паспорт, і в неї така думка, він йде зразу в суд. Ну, це не від нас залежить. Але це важливо, щоб люди знали. Так, обов'язково. Є 16 років. До місяця він повинен звернутися в Державну міграційну службу, виготовити документ, чи там синій паспорт, чи вже ID-картку, немає різниці. Ну, обов'язково має це зробити. Бо того, що ми вже і давали інформацію вам, давали інформацію у школи. Ну, в той же час все одно є такі випадки, де йдуть протермінування. Ну, я розумію, ті діти, які виїхали з батьками, йому було там 10-12 років, він тепер приїхав, він нікуди не дінеться. Ну, це буде там дуже невелика кількість. Ну, бажано би було, щоб люди зверталися і робили документи. Навіть якщо побачили якісь причини, то все одно через суд, у закон... да. Ми вже, як, вже ці діти стараємося так, щоб менше їх, як ви кажете, ну, вони йшли в суд. Щоб, ну, перша така, знаєте, думка, що отримав паспорт і пішов в суд, то ми вже просимо тих суддів, даємо документи, щоб тих дітей не визивати, їм дають попередження. І, ну, це батькам. Значить, через друга стаття 199 допускання проживання без паспорту без реєстрації. Ті батьки, що допустили проживання дитини без паспорту, також притягуються до адміністративної відповідальності по статті 199. Тому? А? Попередження 18 до 15. У нас максимальний штраф. І того я десь би вас просив оцю інформацію чим більше висвітлювати, бо тому що дуже багато людей беремо, які навіть не знають. От приходить, а я не знав. Ну, в той же час, якщо він не знає, все одно... Будь ласка, стрішок маленький, собі вас якісь карточки ці. На даний час вартість ID-картки безкоштовна. Собівартість не скажу. 160 гривень, але наскільки я розмовляю з директором заводу, з заступниками, з тими працівниками, які там працюють, ну, не може бути така ціна. Може буде держава щось повертати, щось, то ви розумієте. Якщо, трошки більше, трошки менше? Я думаю, що більше. Якщо так вам коротко сказати, там приміщення такі, як десь наших цих, ну, 5. Тільки працівники, охорона, все. Ну, не знаю. Не готові сказати. Це зрозуміло. Може, риторичне запитання, але багато хто з громадян вважає, що у цей час особливий для України, поки немає обладнання в певних установах, цього робити, можливо, не потрібно. Але це так. Віктор Іванович, питання таке. Скажіть, будь ласка, про ID-картку. Якщо дитині має виповнитися 16 років, за скільки часу до виповнення, до сповнення цієї дати, вона... Дитині виповнюється сьогодні 16 років, завтра вона може вже приходити і робити. До того часу, напередодні неможливо. Навіть комп'ютер він не прийме вже. І далі, після виповнення, от сьогодні чи завтра виповнюється 16 років, скільки часу має дитина? Місяць. Місяць. Все, дякую.